Украина, Польша и Литва в одной бригаде, да еще и военной. Одним из первых результатов европейской интеграции нашей страны стало создание совместной военной части. Соглашение было подписано еще в сентябре 2014 в Варшаве, а уже в феврале 2015 его ратифицировала Верховная Рада. И вот на параде в честь 25-й годовщины независимости Украины совместная украинско-польско-литовская военная бригада впервые выступила. Дуже приємно, що на нашому параді брала участь українсько-польсько-литовська бригада. Це перший її такий вихід в світ. І мені цей вихід, пане президенте, дуже сподобався. Вони виглядали достойно. Більше того, можу сказати по секрету, що і наші інші партнери вже хочуть перенімати досвід українсько-польсько-литовської бригади і запроваджувати це в себе. Ми повністю готові до цього. Тому що це, як на мою думку, перші результати європейської і євроатлантичної інтеграції України. Это один из ярких примеров успешного сотрудничества Украины с европейскими странами в сферах обороны и безопасности. Господин президент, благодарю за то, что мы сегодня могли вместе стоять на Майдане независимости, склоняя головы над памятью тех, кто погиб в попытках защитить независимость украинского государства, украинских солдат, погибших, защищая Украину. Благодарю, что в параде также участвовали польские солдаты в составе украинско-польско-литовской бригады, где наши солдаты реализуют стандарты функционирования войск Североатлантического союза, что также является знаком сближения Украины с Североатлантическим альянсом. Кроме того, президент Порошенко заявил главе соседнего государства о готовности нашей страны к конструктивному обсуждению проблемных моментов украинско-польской истории. Ни в каком разе цей диалог не має працювати на користь третьої країни. Будь-які ускладнення стосунків від цього не виграють ні поляки, ні українці. І наша позиція, політики, своє слово мають сказати і вже сказали щодо того, що ми пробачаємо і просимо пробачення. Рішення мають бути, ми маємо знайти ту концепцію, яка задовільняє обидві країни. А історичні питання залишити історикам, і ми дуже цінуємо їх, і ми маємо шанувати нашу історію і робити кроки, які лише сприяють покращенню відносин між нашими державами. Петр Порошенко уверен, задача наших государств – найти взаимопонимание и добиться единения. Екатерина Лапицкая, 7 канал.